Привет! С тобой альтернативная школа игры на гитаре iRockstar.tv и я Дмитрий. И сегодня у нас песня «Мама» от группы «Скрябин». Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я і написав ці слова, як міг. Мам, ти мені вибач, що я став дорослим, і вже минуло 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком все про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мені вибач, що я став дорослим, і вже минуло 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а хочеш завтра я до тебе приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде завжди біля тебе ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мамо, ти мені вибач, що я став дорослим, і вже минуло 43-я осінь, я побачив перший раз свій дім. Мамо, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину з тобою на різні теми посидим. Спасибо, что смотрите нас, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк. А с тобой была альтернативная школа игры на гитаре iRockstar.tv, и я Дмитрий. Пока!